Якутському центрі взаємопідтримки для внутрішньопереміщених осіб зміни у наданні допомоги переселенцям. Звертаємось раз в місяць, раз в два, як виходить по сезону. До Дня вшанування пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу Суспільне поспілкувалося із родинами кримських татар, які мешкають в обласному центрі. Ми своє майбутнє бачимо тільки з України. Як у Луцькому геріатричному пансіонаті відзначили День вишиванки. Сьогодні я вперше оділа вишиванку на це свято. З початку повномасштабної війни Центр взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб, що розміщується у Луцькому Радці, надав допомогу більше 27 тисячам переселенців, розповіла Ліна Галан, начальниця міського управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. З її слів, переважно це продукти, одяг та взуття. 26-річна Тетяна з міста Сватове Луганської області з донькою до Луцька приїхала торік у липні. Каже, Центр взаємопідтримки для внутрішньопереміщених осіб відвідує за потреби. Звертаємось раз в місяць, раз в два, як виходить по сезону. Коли приходжу за одягом до дитини, сьогодні приїхали в новий будинок, брали нові одіяла, подушки. 42-річна Тетяна з Харківської області говорить, у Луцьку з сином і донькою мешкає з вересня минулого року. Луцьк нам подобається, вже звикаємо трохи. Сюди я приходжу, коли потрібно. Буває там раз у два місяці, буває раз у місяць. Зараз прийшла за літніми речами, їх ще не дуже багато. Лучанка Тетяна Жилковська працює соціальним педагогом у Луцькому ліцеї номер 27. У центрі взаємопідтримки для ВПО, розповідає, волонтерить з перших днів повномасштабної війни. Допомагаємо нашим українцям, які потребують допомоги, приїжджають сюди, сортуємо одяг. Зимове, літнє, осіннє. Приходять люди, постійно питають, чи прийти, чи допомогти, чи можна принести дитяче, доросле, чоловіче, власне, взуття і тому подібне. Щодня Центр взаємодопомоги у Луцькому Радці відвідує 40-50 переселенців, каже Ліна Галан. За її словами, торік у ці дні тут обслуговували до тисячі внутрішньопереміщених українців. Разом зі зменшенням кількості відвідувачів цього року поменшало в рази і гуманітарної допомоги, говорить Ліна Галан. Каже, у травні від волонтерів чи спонсорів поки що жодної допомоги не отримували. Обсяги допомоги – це, власне, та допомога, яка залишилася ще з попередніх часів. Дуже в великій наявності є в нас одяг, взуття, речі побутового вжитку. Маємо можливість такі елементарні потреби людей забезпечити. Ще у наявності в нас є памперси і дитяче харчування. З харчуванням для дорослих надто складно. За словами Ліни Галан, через це у травні внесли зміни у надання допомоги ВПО. Відтепер, каже, її будуть отримувати лише сім'ї переселенців з дітьми впродовж 3 місяців після приїзду до Луцької громади. Сім'ї, які вже живуть більше року у нашій територіальній громаді, ми спонукаємо їх до того, щоб вони працевлаштовувалися. Ресурси надто малі для того, щоб перекрити всі потреби і можливості тих людей, які звертаються. Ліна Галан каже, Центр взаємопідтримки для внутрішньопереміщених осіб у Луцькому Радці працює у понеділок, середу та четвер з 9 до 17 години. Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк. У Луцькій дитячій поліклініці записатися до ортопеда можна через місяць. Раніше вільних місць немає, розповідає Суспільному заступниця меддиректора Наталія Кеда. Далі говорить, коли є місця у графіку прийому лікаря. У графіку вільна дата. Під кінець червня. Черг перед кабінетом лікаря немає. Пацієнти йдуть за попереднім записом, розповідає заступниця меддиректора Наталія Кеда. Каже, зараз збільшилася черга до лікарів, бо перед першим класом дітей ведуть на планові огляди. Наталія Кеда розповідає, аби уникати черг, рекомендує проходити медогляд завчасно. Ми так і зробили, ми завчасно пройшли, тобто ми вже в квітні пройшли повністю весь медогляд. До школи, так що ми вже готові до школи. На плановий медогляд із дитиною прийшла Оксана Трасковська. Для школи медичну довідку виробляємо. Записувалися 1.5 місяця тому, мабуть. До всіх спеціалістів, до ортопеда найдовше чекали. І взагалі не чекаємо, приходимо просто на години. Новонароджена дитина потрібно там в 3 місяці проходити огляд певних вузьких спеціалістів. Так ми записалися. Напевно, за місяць нас записали. Така черга трошки великовата.
Лікар-ортопед Володимир Гітуляр каже, орієнтовно за годину оглядає 4 пацієнтів. Кого приймають без запису, розповідає далі. Коли на наступний день після отриманої травми, чи деякий час, ті ж самі пацієнти, якщо і навіть знімати гіпсові пов'язки, чи пацієнти з інвалідністю, от їх теж ми стараємось включити в той міжприйомний період. У поліклініці працюють 2 лікаря на повну ставку, ще один на чверть ставки, розповіла заступниця меддиректора Наталія Кеда. Лікар-ортопед, який працює на Чорновола, зараз знаходиться на навчанні і ближчим часом він приступить знов до роботи. І ще планується підготувати ще один молодий спеціаліст, підготувати з даної професії. Наталія Кеда каже, довідка про медогляд для школярів діє впродовж року. Батьків майбутніх першокласників просить приходити на плановий огляд з осені. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк. Сьогодні день пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Цього дня 1944-го сталінський режим розпочав депортацію кримських татар, розповів голова громадської організації «Кримські татари Волині» Сервер Зайнідінов. З його слів, пам'ять загиблих кримських татар сьогодні вшанували представники влади і громадськості. Ми нащадки цих політичних репресував, зокрема я родився в депортації, наше покоління. Звісно, ми відносимося до політично репресованих. Почуваємося тут добре, як в своїй країні, але мріємо, що ми колись повернемося додому в Крим. Зі слів Сервера Зінідінова, на захід прийшли орієнтовно 20 людей. Учасники поклали квіти до пам'ятного знаку жертвам політичних репресій, що на Замковій площі. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк. 9 кримсько-татарських сімей живуть у Луцьку після початку повномасштабної війни з Росією, розповів Суспільному голова громадської організації «Кримські татари Волині» Сервер Зайнідінов. Це пов'язано з мобілізацією Криму. Родини військових приїхали. 2 із них – чоловіки, які півроку тому виїхали із Євпаторійського району в Росію і через Білорусь дісталися України. Із міркувань безпеки родичів, які залишаються у Криму, вони не показують облич та не називають своїх імен. Завдяки українським паспортам, кажуть, перетнули український кордон без проблем. Український паспорт тою владою не приймається взагалі. Ми вважаємо, що паспорт в Криму повинен бути український. З території Білорусі багато було перевірок. Ми вирішили їхати в Україну. Ми одразу після оголошення мобілізації поїхали. Нас не було ще в списках на мобілізацію, тому нас на пропускних пунктах, коли перевіряли документи, всюди пропустили. Зараз становище кримсько-татар в Криму не дуже хороше, тому що в більшості вони підвергаються репресіям за свої політичні погляди. Сервер Зайнідінов оселився із сім'єю у Луцьку в 2014 році після окупації Криму. Родина із 3 дітьми приїхала із Джанкойського району. Старший син, каже сервер, зараз воює у ЗСУ. Пояснює. Не так це вшиться. Є 2 батальйони кримських татарських батальйонів. Це батальйон Крим, батальйон Номана Челебіджихана. З нашої громади 5 кримських татар, включаючи мого сина, воюють. Зараз мій син лікується, він отримав в Бахмуті поранення. Є нагороди за мужність 3 ступені. Наймолодша донька родини Зайнідінових, 16-річна Султаніє, розповідає, що виїхала із Криму, коли їй було 7. До цього, каже дівчина, на материковій Україні жодного разу не була. Росла в кримсько-татарських традиціях, добре знає історію своєї родини, зокрема й історію депортації у 1944-му до Узбекистану. Моя прабабуся залишилась сама з 5 дітьми, їх депортували. 18 травня о 4 ранку до них прийшли, і червоноармійці такі попалися, що попередили їх, що їх будуть депортовувати, щоб вони взяли з собою їжу, води побільше, бо буде важка дорога, довго будуть їхати. Це дуже мило зі сторони ката попередити перед тим, як вдарити батагом. Зараз, говорить сервер Зайнідінов, в Україні відбувається становлення політичної нації. Тож українці та кримські татари мають пройти цей процес разом, як корінні народи української держави. Ми своє майбутнє бачимо тільки з України, тільки з державою України. Ми тільки хочемо на законодавчому рівні закріпитися, щоб ми не асимілювали, щоб зберегти мову, культуру, релігію. І це тільки можливо, якщо буде особливий статус, автономія.
Лариса Андрійчук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк. У Луцькому геріатричному пансіонаті відзначили День вишиванки. 57-річна Галина Юшко з Лисичанська. Жінка каже, вперше бачить таке масштабне святкування. Сьогодні я вперше оділа вишиванку на це свято, на День вишиванки. Тут традиції більше, ніж у нас. До Дня вишиванки готувались, вчили танці і пісні, репетирували сценки і прикрашали приміщення, розповідає психологиня закладу Лариса Кусик. Вирішили, що до Дня вишиванки спробуємо новий, ну такий для нас новий вид мистецтва, як вибійка. Брали різні кольори, намагалися якось поєднати. Краску намазуємо, там штамп ставимо, ось так його. Потім другим краскою інакше. Щороку у День вишиванки працівники пансіонату одягають найкращі сорочки. Деякі створюють їх власноруч, каже сестра-господиня Оксана Бойцун. Моя бабця дуже багато вишивала, вона вишивала і хрестиком, і гладдю. Я з дитинства вишивала. Зараз у Луцькому геріатричному пансіонаті проживають 180 мешканців, з них 49 – переселенці, розповіла Суспільному директорка Алла Гнатюк. В нашому заході прийняли більше половина мешканців внутрішньо переміщених. Для них такого свята не було, вони не відчували таких елементів, і вони сьогодні одягнули вишивалки. Слава Україні! Слава нації! Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк. Орієнтовно 230 різних вишитих робіт створила лучанка Наталія Рубльова. Каже, уміє вишивати з дитинства, але постійно і серйозно працює з вишивкою 16 років. Декотрі вишиті вироби принесла у майстерню Палацу культури Луцька. Зараз вишиває алтир козацьку зірку для чоловічої сорочки. Я називаю це медитацією. Узори їх поєднання крізь сорочок і суконь створює самотужки, каже Наталія. Мені легше малювати від руки. Я навіть беру простий листочок клітинку, або є такий цей міліметровий папір, і на ньому, от ніби клітинки, дірочки, на ньому собі малюєш і бачиш, як воно тобі лягає. Також, говорить майстриня, осучаснює давні вишиванки. Це взір відтворений із музейної колекції саме нашого регіону. Ну, це там був один з найстаріших, це Тростянецький район, там більше 200 років, мені здається, в сорочці. Я звідти відтворила взір, відтворила кольори, адже тоді барвники були натуральні. Був чорний, червоний і трішки фіолетовий. Це сорочка для такої старшої пані. Тут є пташка, горличка, тобто це символ був сім'ї. Вона була як такою домашньою газдинею. Тут є ружі і є ягоди, що означає зрілу жінку, бо молодим дівчатам вишивали тільки квіточки. Ідею для створення майбутньої вишиванки може виношувати 2 роки, а вишити виріб за місяць, каже вишивальниця. Це традиційно для Верховини, для Закарпаття. І взір я звідти брала їхній, теж старовинних речей. Але ну, техніка називається низинка. І вони завжди оздоблювали ще такою металічною кольоровою ниточкою, яка давала якісь акценти. Є зубцювання, є змережування ось тут подільським черв'ячком. Тобто в одній роботі кілька регіонів, кілька технік. Зі слів майстрині, їй цікаво відтворювати не тільки українські вишивки, а й іноземні узори і техніки. Це кельтський взір, відтворений оці їхні такі руни, які закручуються. Ця вишита такою собі технікою колодочки, як взір із отаких от іде геометричних, які були притаманні таким нордичним східним націям. Сорочку, яку нині одягнула, каже Наталія, вишила кількома техніками. Тут є підгинання, є зубцювання, є хрестик, є настіл по сітці через чисницю, є, власне, оцей блеквок і є трішечки ось тут призбирування або пухлики ще. Наталія Рубльова каже, вишиванка одягає повсякдень, а не лише на свято. Часто приходить у вишитому вбранні на роботу у Волинський інститут післядипломної педагогічної освіти, де викладає цифрову компетентність для вчителів. Колеги-педагоги на вишиванку, говорить, реагують з приємністю. Це дуже важливо, тобто підтвердження своєї ідентичності, самоідентифікації, власне, як українця, як українки. Для мене це дуже важливо. На замовлення, говорить Наталія, не вишиває, створює усе для душевного задоволення і краси. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк. Ви дивитеся «Суспільне Луцьк». Підписуйтеся на «Суспільне Луцьк» у соцмережах.